Десятки жителів мікрорайону Росвигово зібрались на місці колишньої автобусної зупинки. Кілька тижнів тому давно закрите кафе та діючий інтернет-клуб на вулиці Митрополита Володимира зрівняли із землею. Не гаючи часу, викуплену ділянку обгородили, звезли техніку і розпочали тут підготовчі роботи для початку будівництва. Ми просто хочемо, щоб нам встановили нашу автобусну зупинку, яка була. Тому що, дивіться, люди чекають автобус малесенькими діточками. Тільки зупинку звідси не обирати. Тим паче, враховуючи, що в нас тут проживає багато тисяч людей. І ця зупинка дуже потрібна. Протягом тривалого часу місцевим не давали відповіді на жодне запитання. Що тут будуватимуть та чи повернуть автобусну зупинку? До зустрічі із забудовником питання залишалося загадкою для місцевих. Турбує жителів і те, де була розташована споруда. До торгового центру ж треба й товар якось довести. Треба ж і мусорні якісь контейнери покласти. То де буде людям все під вікнами. Місцеві також занепокоєні, аби нова будівля не була вищою за ту, де колись була зупинка. Інакше перед вікнами місцевих жителів буде виключно торговий центр, а в квартирах темрява. Ну, люди, які живуть на першому поверсі, вони крім, так сказати, тої будівлі, нічого ж бачити не будуть. Тож, за словами самого забудовника, будівля буде одноповерховою. Це не житлове приміщення комерційне, висотою 3 метри, в межах норм, які нам дозволила будівельна інспекція. Забудовник також запевняє, місцевим нічого переживати. Автобусну зупинку сюди повернуть, її перенесуть на кілька метрів. Автобусна зупинка буде встановлена нового взірця. Зараз, наскільки мені відомо, в Мукачі будуть встановлювати всі одинакові автобусні зупинки. І відповідно тут поставлять таку саму, щоб вони були одинакові. Про це йшлася мова, і це було одною з умовою дотримання, що тут буде автобусна зупинка встановлена. Варто додати, що минулого року тут почали ремонтувати пішохідну доріжку до зупинки. Сьогодні ж вона впирається в огорожу. Як каже Василь Машіка, її прокладуть в іншому напрямку. Зрештою, сторони конфлікту кажуть, дійшли згоди у питаннях, що їх турбують. Ми домовилися про те, що ми підпишемо з ними угоду документально, завіримо нотаріально, двохсторонню. Про те, що будемо будувати в межах допустимих норм і не буде порушень ні з мого боку, ні з їхнього боку, щоб вони не заперечували.